У штабі АТО спростували заяви донецьких терористів про те, що українські силовики вранці спробували прорватися в напрямку села Логвинове біля Дебальцевого, це на Донеччині. У коментарі виданню «Радіо Свобода» речник АТО Сергій Жмурко назвав це черговою провокацією сепаратистів і додав, Збройні сили України стоять на своїх позиціях і нікуди не просуваються.